Цу. Сьогодні до нашої студії ми запросили візажистку, стилісту Олександру Майстренко. Сашенька, я рада тебе бачити сьогодні в нашій студії з чудовою моделлю Тетяною. І ми сьогодні будемо говорити про правила нанесення візажу. Мода на візаж, вона змінюється, але незмінним залишаються деякі тенденції, про які треба пам'ятати і навіть вивчити їх для того, щоб виглядати вигідніше, бо ми завжди хотіли би бути гарними. Тому, дівчатка, привіт! Привіт! Юлічка, дуже рада до вас завітати у гості. І перед тим, як ми почнемо сам майстер-клас, я хочу розказати про деякі тенденції осені та зими цього року. Тенденції різні, починаючи просто з гарної шкіри, нюдового мейкапу, ну, тобто все дуже-дуже натурально. Природній такий, так? А легенький він чи ні? Ну, легенький, але є свої фішечки та секрети. І навпаки, дуже модно активні макіяжі, тобто розові, рожеві, оранжеві, сині, фіолетові, тобто так. Таке всі... розмаїття кольорів, так? Так. З чим це пов'язано? З тим, що така осінь у нас цього року, чи може хтось завдає такі модні тенденції, ну не знаю, там, можливо, будинки мод, які зараз диктують нам правила, от можливо вони звернули увагу на якийсь тренд і залишилися в ньому? Так, звісно, ці тренди диктують нам подіуми, і це тренди французького Vogue журналу, от, і вони якби роблять таку підбірку різних дизайнерів і викладають те, що зараз у тренді. І також дуже модно робити акцент на нижнє повіко, дуже активні повії. Вони повинні такі бути густі, Саша, скажи, густі, такі густі-густі чи ні? Густі-густі, навіть такі трошки склеєні, як павучі лапки. Ага, це те, що колись розрівнювали іголочкою, викладали кожну вію, тепер можна робити вже їжачком і все буде добре. І ви модні. Так, і ви модні. Ну, але ж хочеться сказати, що тренди, це класно, але все дуже індивідуально, і ми маємо дивитися в першу чергу, яка у нас модель, що вона хоче, який привід цього, ну, куди людина йде. Тому деякі, наприклад, дівчата, вони дуже такі, якби, не люблять експериментувати і хочуть... Класика. Так, я класика і все. Модно, не модно, це не важливо. От я так себе бачу і все. Тому сьогодні ми будемо робити трошки, якби, в трендових кольорах. Це буде рожевий, такий рожево-фіолетовий мейкап, вечірній, з бльостками. Супер, хочеться подивитися, як це дуже актуально, щоб блищали очі, хайлайтери. Це також зараз дуже актуально до сих пір. 80-ті, тобто це все модно. І ми зараз скомпонуємо також у формі Smoky Eyes. Вони також дуже в тренді і зараз. Ну, так, щоб все заграло. Тобто такий Smoky Eyes, який виразним робить обличчя, і додаємо ще яскравих кольорів для того, щоб бути в тренді. Так. І наш мейкап готовий. Так. Почнемо. Ну що, почнемо? Так. Таня, ти готова до експериментів? Так. Я вже підготувала брови, бо у нас не так багато часу, щоб все успіти зробити. І трошки підклеїла вії більш активніші на верхні повіко, не на нижнє. Бо нам треба в даному випадку Тетяні трошки очі підняти. Не бачите, трошки опущене віко донизу. Ми хочемо піднімемо. Його, так, піднімемо і розпахнемо віко. Ага, око. Розкриємо очі розкриємо. Для того, щоб вони дивилися на цей світ і були яскравішими. Є свої секрети, так, Саша? От якщо ми бачимо, що наші повіки, наприклад, десь дають таку складочку, от ми бачимо її, то ми ж можемо якось її
зафіксувати так, щоб не видно було, так? Можливо, цю складочку замалювати чимось. Чекай, яку складочку? Ну, що така ж, на повіках, знаєш, коли, коли вниз опускаються очі, ага, наприклад, або коли вже з віком починають повіки трохи ставати, ну, не такими пружніми, наприклад, угу, то з'являється така складочка, яку деякі візажисти... Як опущене верхнє віко, так? Так, це маєш на увазі? Це маю на увазі. Ну, як його заховати? Його заховати, в першу чергу, наприклад, коли в мене бувають там жінки, ну, більш старшого віку, так, і вже, звісно, кожа не така пружня, шкіра, і коли вона надто опущена, це, ну, верхнє віко, повіко, так, то я завжди роблю накладні вії, бо це сразу, одразу ховає, приховую, ага, і, так, і око більше відкривається. Якщо воно, ну, не таке сильне, але в принципі таке азіатське, так, повіко, воно теж має таку, ну, опущену форму, то це просто ми його якби ховаємо більш темними відтінками. Тобто темні відтінки у нас приховують, якби назад сховують те, що нам треба сховати, да? Ми коректуємо наше обличчя, а більш світлі вони навпаки видають вперед. Якби, да. Тобто ми щось вперед, щось назад ховаємо, і таким чином ми також, коли ми перейдемо до корекції скули, то ми також це побачимо, наприклад, сюди на виступаючу ми нанесемо хайлайтер, да, світлий, а під впадинку більш темне коректор, і таким чином ми теж скоректуємо обличчя, щоб воно не було плоским. Так, ну треба ж об'єм додавати. Так, я почну, бо я не встигну. Давай, Саша, давай, вже працюємо ж. Так, і треба зробити зразу рожевим, так? Чи ні? Чи світлим ти одразу робиш? Я спочатку поклала під тіні основу, вона дасть нам, закріпить макіяж, він буде дуже стійкий. Потім зараз ми його, так як вона, ну, липка, трошки тінями. І зараз я буду робити у карандашній техніці пензликовій. А техніка олівця, чи як так, вона олівця, називається? Техніка олівця. І це олівцем ти починаєш дуже маленькими штрихами замальовувати те, що тобі потрібно. Так, видовжуєш око. Так, спочатку, ну так, так як це у нас форма Smoky Eyes, то я його повністю закрашую, зафарбовую одним кольором. Тобто він не буде коричневий, це просто основа, якби макет нашого макіяжу. Угу. І на другому оці треба, щоб все ж було однаково, так? Ти зразу порівнюєш, що ти зробила там, і додаєш. Так. Якщо, наприклад, брови мають неоднакову висоту, так, і мають зовсім різну форму, так теж дуже часто буває, і корекція, якщо у дівчини є, то це добре, а якщо немає, то її ж можна скоректувати за допомогою олівця для брів. Так? Тобто ми коректуємо наші брови і робимо такі, я дивлюсь, ти зробила такий дуже цікавий вираз брів. І форма теж така, от вона від ширшого йде до вущого, як ніби стандартно, так? Але має таку гострувату форму. Це від чого залежить? І чому вона зараз гострувата? Це зараз так модно, так, Саш? Ну, форма, ну, ми завжди відштовхуємося від того, що є на людині. Ми не можемо з абсолютно там круглих брів, наприклад, зробити, ну, кардинально прямі, так. Не будемо ми цього робити, бо якщо у людини овальні брови, то нехай будуть овальні, так? Нема такого, щоб от є мода на прямі, значить треба всім з прямими бровами ходити. Ну, якби ми маємо просто стремитися к ідеалу, так, але ми ж не можемо однаково всім робити. Тому Ну, треба, щоб якщо от Тань, а в тебе такі завжди були брови? Чи ти собі їх такими зробила? У мене така форма брів від природи. І тому ми її просто підкреслили, але вони достатньо різні у Тані. Але нащодо того, ну, різні, не різні, якби бувають, ну, дуже кардинально різні брови, так? І зробити їх до міліметра однаковими, ну,
Це неможливо, тому що ми всі асиметричні повністю, тобто наше обличчя одна сторона і друга, вона повністю різна, прямо дивимось. Тому і брови, якби, ну, ми але їх максимально зводимо до однаковості, але і десь там як міліметр, ну, це не страшно. От, бачиш, я якраз хотіла і сказати про те, що якщо навіть ви бачите, що у вас десь з одного боку десь так вийшло, з іншого трошечки там на міліметр, не треба так ховати те, що у вас є від природи, ви так і так дуже гарні, і, до речі, людина, у якої трошечки є така відмінність, вона навпаки привертає увагу до себе, і справді це дуже гарно виглядає. А насчет тенденції брів, зараз модно як і активні брови, як зараз на Тані, і також висвітлені брови. Це як висвітлені? Ну, наприклад, якщо дівчина така дуже блондинка, у неї таке світле волосся, то не обов'язково їх фарбувати. Вже не фарбують в чорний чи в коричневий колір. Або навпаки, можна їх висвітлити за допомогою освітлювача. Тобто можна так зараз же ми красимо брови там хною, фарбою, то є і така процедура, як освітлення брів. То можна і також це зробити. Ну, адже, ну, але це ж все якби тенденції подіумів, так? А тому те, що важливо, на подіумі, як то в житті можеш так і не виглядати. Да. От якраз, якщо зараз дивитися нам на подіум, то можна зловити деякі тенденції лише. І дивитися, якщо дівчинка справді там білява, то може їй і не треба нічого змінювати, вона буде тендітною, гарною і з такими висвітленими бровами буде виглядати дуже природньо. А якщо це темноволоса брюнетка, наприклад, так, і зробити із чорних її брів світлі, то буде, мабуть, якось не дуже, не дуже виглядати. Так. Так. Я думаю, що треба звертати увагу на все, що у нас є, і щоб не було смішно потім. Ось так. Очі, Саш, ти підводиш, зараз витягаєш кінець ока і піднімаєш його догори. І от виходить такий дуже гарний, такий лисячий погляд у Тані. Так. Таня починає хитрішою ставати, але загадковою-загадковою. Така прям, знаєш, у неї сірі очі. Тань, у тебе ж сірі очі, ж, так? Я дивлюсь карі, тільки. Карі. І трохи карі? Ну, такі вони світло-карі, так? Ні? Та ні. Дивлюсь, ти, як, ти така більш контраст. Класна дівчинка така, от зима. Якщо ми вже дивимось на вії, на брови, то усе це повинно у нас поєднуватись з основною формою обличчя, так? Так. А якщо це круглі, наприклад, овальні брови, то обличчя обов'язково повинно бути овальної форми чи ні? Чи можуть бути гострі у нас, наприклад, оці кісточки, які будуть виділятися, так? Тобто ми не орієнтуємось на загальну, ну, на загальний овал обличчя. Ну, воно якби одне з одним не пов'язано. Так, не треба пов'язувати. Ну, може бути так, що і тут кругленька, і так, але ні, це різні речі. Але краще так не робити. Так, та ми якби кожний елемент, так скажемо, нашого обличчя, ну там очі, брови, ми все намагаємось як звести до ідеальної форми. А ідеальна це яка? Очі це які? Витягнуті догори, так? У нас же ж прийнято було раніше так вважати. Обличчя це овал, ідеальна так. форма обличчя. Так. Очі, якщо то витягнуті догори, і ось тут бокові частинки тут у нас повинні бути вищими. Якщо це вії, то вони повинні бути густими, довгими. Якщо брови, то широкими, так? Так. Це зараз і залишається в тренді? Ну так, якщо ну, обличчя овальне, ми до нього прагнемо в нашій корекції обличчя. Тобто і тоді, коли ми робимо корекцію, ми вже дивимося. Якщо, наприклад, обличчя там, ну,
має форму трикутника, наприклад, то ми скриваємо якби ці гострі. Ось, якраз я про це і хотіла запитати. Так. Якщо у нас підборіддя, наприклад, гостре, якщо ми бачимо кісточки, от такі гострі, то нам же їх треба заприховати. Так. Треба їх висвітлити, щоб вони не висвітлити, так... а навпаки. А, навпаки затемнити. Ага, ось, так, тобто, затемнити. Таким чином у нас якби овал світлий буде, а те, що... Те буде приховане, та, те, що виступало. Так, кісточки оті ми заховаємо. Кісточки, там, може, там, носик десь там, ну, у кого що. Таня, ти не уявляєш, яка ти зараз гарна. У тебе з'являються рожеві повіки, і це настільки виразно виглядає. На коричневому рожевий просто неймовірно виглядає. Я не знаю, як це так, воно так поєднується, але справді дуже гарний погляд. От якщо придивитися ближче, то ще краще це виглядає. Так, воно дає не такий контрастний рожевий карандаш, я маю на увазі коричневий олівець. І на такій, на олівцевій формі краще тушуються тіні, також вони більш стійкі виходять. Ну, багато існує технік. Це вже просто неймовірно. Хочеш, такої, дуже гарно виглядає. Справді, yeah. Саша, ну так для Тані підібрала ти ідеальний, мені здається, колір. А що їй ще може підійти? Ну, от такому обличчю, як у Тані. Все. Все підходить? Дуже багато чого, так. Але ж треба, мабуть, яскраві відтінки шукати. Рожевий, ні, оранжевий, ні? Можна ну, і яскраві, такі, так, це... Це якщо Таня збирається сьогодні на вечірку. Так. А якщо Таня на роботу йшла б, наприклад, або на навчання, то що ти порекомендуєш? Можна, ну, головне, це гарна шкіра, тон шкіри. Тональним кремом треба себе так. Обов'язково. Так. Угу. Ну, BB-крема, CC-крема, ну, тобто щось, ну, якщо шкіра потребує, ну, трошечки, ну, Тані, в принципі, дуже гарна шкіра, тому їй можна і не користуватися, але якщо вона буде наносити якісь продукти, то вони, ну, наприклад, там, рум'яна, да, то, звісно, на коли шкіра підготовлена, воно більш краще лягає. Живіше буде обличчя. Так, так, так. І їй краще буде її, ну, рум'яна розтушувати, тому що на просто шкірі не під, ну, на непідготовлені, воно буде, ну, важкувато. От, особливості сухі, тому ти, що є кремові текстури, так, ну, можна шкіра, бо вона, ну, трошки жирна, так, вона буде легко розтушовуватися, якісь кремові, наприклад, рум'яна, а сухі, ну, буде, ну, не той ефект буде. Саш, вона так не знаєш, я от хотіла тебе запитати, зараз багато хто бере участь у фотосесіях, десь, можливо, відеозйомках, і раніше візажисти намагалися зробити шкіру матовою для того, щоб не дати блиску. Зараз я дивлюся, інші тенденції з'являються. Живіша шкіра, вона завжди виглядає кращою. Так. Якщо її зволожують, то її зараз дуже активно починають зволожувати і спеціально роблять її такою мокрішою, знаєш, от вологішою. Як тоді бути? Нам треба залишити шкіру м'якою зволоженою і водночас нам треба зробити фотосесію гарною, щоб не було зайвого блиску. Як вийти з ситуації? Ну, знов таки, якщо у дівчини сама по собі жирна шкіра, то не треба її ще більше зволожувати. Вона дасть свій... ефект так, буде. Так, але, ну, тобто є зони, які ми можемо додатково, ну, наприклад, виділити так хайлайтером, і це не буде як жирна шкіра виглядати. А якщо це те зона, наприклад, да, і вона дуже швидко жирніє, то краще припудрити, так. Тобто акценти, де має воно сіяти, воно буде сіяти, а там, де це явно видно, що це вже під, це не дуже гарно виглядає. Ну так, звичайно, звичайно. Тобто скрізь такий індивідуальний підхід. Я дивлюсь, Саша, в тебе така кількість пензликів просто неймовірна. Що у тебе в твоїй роботі, що найголовніше? От скільки пензликів треба мати для того, щоб наносити гарний макіяж? Ну,
Я думаю, немає зовсім якихось правил. Можна мати і два, якщо ти тобі зручними користуватися. Тобто, в принципі, розмір пензлика, він залежить від тої зони, якою ми працюємо, з якою. Тобто, наприклад, ну, цією, наприклад, цим пензликом, ну, ви тіні не нанесете, так? Або навпаки, маленьким ви тональний теж не нанесете. Тому пензлики – це я зона, тобто мені не треба зараз все по віку, так, тінями накладувати, то я беру маленькі, щоб мені ти було… Ти працюєш як художник, ти обираєш собі ту зону, яку ти хочеш виділити, і згідно тої роботи, яку ти робиш, ти обираєш і пензлик, так, звичайно ж. У нас, Саш, залишається вже не так багато часу. Ти знаєш, я дивлюсь, що так ти розійшлася з очима. Вже зараз такі з'являються фіолетові відтіночки. І головне, що знаєш, ти такий трикутничок робиш. Я вже помітила твої секрети. І хочу всім розповісти, що Саша використовує зараз фіолетові тіні і трошки наносить їх на нижнє повіко дуже тоненько. І фіолетовий розходиться із зовнішнього краю до внутрішнього. Дуже-дуже. Фіолетовий винний такий колір. Винний колір. Просто рожевий з таким він дав такий трошки фіолет. Ага, ось так воно вийшло у нас. Так. Саша, що це в тебе таке? Це ти вже зараз блиск будеш? Так. Чи що це? Так. А, блиск і блиск. А для чого? Для очей? Для очей. Так, блиск для очей. Це вже цікаво. Будуть очі блищати. О, як гарно. Таня, обов'язково сьогодні треба кудись сходити. Я розумію, що сьогодні лише зараз день, і погода у нас не така яскрава, яка от справді вимагає такого макіяжу, трошки дощ, але ти будеш такою романтичною, гарною дівчиною з такими блисками. Настрій підніметься точно. Будуть оточуючи просто, мабуть, дивитись на тебе дуже-дуже. І блиск наноситься повністю на усе повіко. Ні. Тільки на центральну частину. Ага. А на що? Не треба наносити далі, тільки центр і все? Так, ну інакше ми просто правило. Закриємо все, що ми фарбували. Всю красу. Так, і плюс того, що ми ж углубляли повіко, тобто трошки глибини додавали, тому ми не чіпаємо те, що зробили вже. Так. Тому тільки на центральну, і погляд, він так заграє, більш живіший буде. Саша, скажи, так, будь ласка, от які основні правила, що потрібно знати для того, щоб завжди макіяж ваш виглядав вдалим? Щоб ви не думали, ой, я щось неправильно зробила, ой, ти знаєш, сьогодні мені на вечірку, а там будуть кращі за мене, наприклад, дівчата. Чим виділитися? От просто ти... прийти до візажиста. Саш, ну це ж не всі можуть, розумієш, не всім, не у всіх є така можливість. Звичайно, хотілося б, але якщо ми вдома і нам треба йти, а ми не записалися, ну не знаю, там черга була, наприклад, у візажиста. Що ти рекомендуєш? На що звертати увагу найперше? І от як себе так подати макіяжем, щоб справді виглядати найкраще? Ой, таке важке питання, розумієте? Те, що я не договорила про те, як можна Тані, наприклад, ви спитали, да? Так, Тані. Ми ж на Тані все зараз. Так, так. То я сказала, що шкіра, так, це перший пункт. Брови. Так. Це дуже важливо. Це погляд, це вираз обличчя. Тобто без брів. Хоча у деяких кажуть, там ми не темні, там не треба їх фарбувати, але треба. Бо ну, це дуже рідко, коли не треба, бо проміжок між волосками, вони все одно дають оце таке, якби, ну, не дають густоти. І відкриваємо. І також багато дівчат, вони фарбують трошки неправильно. Це така помилка багатьох, коли, наприклад, цю зону вони фарбують дуже активно, темно, а вже хвостики такі єлі-єлі. Навпаки, то ми розтушовуємо початок брів, і активність у нас має на хвостики бути, тому що обличчя у нас трошки скруглене, так? І у нас ця зона, вона якби в фокусі, так? І коли ви ще її дуже активно красите, то це
Ось що. Саша, скільки ти сьогодні розповіла різних секретів? Не боїшся, що так зараз всі стануть гарними? Ось, і тобі не буде що робити. Не боюсь. Саш, ну це я справді жартую, але дуже цінні поради. І я так думаю, що дівчата, які бачили, як ти сьогодні Таню підкреслила, як ти зробила їй виразними просто очима, неймовірні очі. А і ще треба губи, мабуть, зробити, так? Ну, я думаю, що там хвилинка в тебе буде, щоб іще дофарбувати губи і показати ж нам нарешті, як зробити гарними щоки і взагалі, щоб не просто погляд був, а щоб і все обличчя засяяло. Так, зараз я трошки під очима. Бачиш, скільки ти вже цю зону вимальовуєш. От кажуть, що справді є візажисти, які настільки ретельно намагаються все це зробити. От такими краплиночками все це ти робиш. Ти бачиш, так, що ось тут у тебе тут полотно можна ще, перед тобою. Так, ще можна допрацьовувати, але немає багато часу, то ми такий більш експрес-варіант. Якщо чесно, вже, я б ще допрацьовувала. Саша, вже і так все довершено, вже дуже гарно. Очі, мені здається, вже досить. А скільки от часу потрібно відводити для макіяжу на кожен день? От скільки самому? Б ти? Самому. Скільки ти часу на себе виділяєш? Я сама не дуже люблю фарбуватися, якщо чесно. Але ну, брови, тон – це мене завжди відкриває. Брови і тон ти собі підкреслюєш. Так, завжди. Угу. Без брів не виходжу нікуди. Так, Тань, а ти скільки часу витрачаєш на макіяж? Сама коли? Мабуть, хвилинку. Хвилинку? Що справді нічого так і, ну, не тобі, люблю. Тобі може і не треба, так? А от справді кажуть, що багато жінок, от зараз, особливо в сучасному світі, вони просто так виходять на вулицю і мінімум косметики використовують. Як ти вважаєш, Саш, це правильно? Щоб ну, ти? В залежності від даних людини, то чому ні? Як Тані можна. Так, ну що, давай тепер, о, як гарно, бачиш, коли ти трошки, а, які правила нанесення? Я зараз роблю тільки рум'яна, без корекції тіньової, бо зараз теж є такі тенденції мінімально корекції, це, ну, темними, так, ну, просто гарно, надзвичайно. Не можна відірватися. І дуже зараз актуально, от, щоб яблучка були такі. Яблучка. Так. Ти бачиш, не треба на догори. От як, знаєш, колись... Ну, бо це рум'яна, вони так наносяться. Так, а корекції, якщо б ми робили, ми б робили під скулу. Так, тобто можна залишити рум'яна і не робити корекції. Так. Угу. І ти трошечки, я дивлюсь, і підборіддя, і носик. Так, так, трошки червоно. Освіжаю. Угу. Ага, все, засяяло личко. Ти знаєш, я так дивлюся, що трошки зараз хайлайтера. Просто блиском і все. Так. І все буде так. Вже добре. І не треба підводити очі, губи, я перепрошую, олівцем. Зараз ми не будемо підводити, тому що, по-перше, у Тані дуже гарні губи свої. Нам не треба тут нічого вирівнювати, ніяку форму, асиметрії нема, ну, все дуже гарно. І тому ми зробимо просто таким рожевим блиском, дуже ніжним. І все, так? Так, і все. Ну, давай тоді, останній штрих у нас зараз, Тані. Нанесемо блиск і все. І я так думаю, що дівчата, які сьогодні бачили, як ти, Саша, все це робила і на яку зону ти наносила тіні, як ти підкреслювала рум'яна і що потрібно знати для того, щоб коректувати правильно свої брови, все це було видно і на Тані показано. І просто надзвичайно гарно. Таня засяяла. Неймовірно. Просто, знаєш, зірка, правда. Саш, тобі подобається? От тобі подобається, як Таня виглядає? Знаєш, коли майстер оцінює свою роботу. Ну, одна справа – це коли майстер дивиться на роботу інших людей, так? Це одна справа. А коли майстер дивиться на свою роботу, то вже інше. І дуже добре, коли майстер задоволений. Так? Ну, так, я, в принципі, задоволена, але трошки б ще доробила. Можна ще було верхню стрілочку швиденько зробити, але часу немає, так? Так, часу вже немає. Добре, тому... Але ми встигли все сьогодні. Так. Встигли все це зробити. Саша, досить. Ну, я зафіксую і все. Ага, ой, ще повинен бути фіксатор такий, так? Це обов'язково треба це робити? Ну, щоб макіяж протримався, так, це... І скільки він буде триматись?
Ну, багато, довго. Ну, 12 годин буде, так? 8? Скільки? Буде, буде, да. Так. У мене деякі дівчата по двоє суток ходять. Ну, так не треба, я думаю. Але можна, Саша. Але можна. Я дуже так. дякую. Таня, тобі теж дякую, дівчатка, вам, що ви сьогодні показали такий неймовірний просто макіяж. Ну, зірка у нас сьогодні є. Саша, я вдячна тобі за твою роботу, за те, скільки ти дала таких корисних, неймовірних порад для нас, для всіх. Будемо користуватись, будемо гарними, справді. І так, будемо дякую. Ходити і ввечері, і вдень, і вигідно себе подавати. Так і треба. Так. Тому приходьте ще з макіяж іншими ідеями. Макіяж саме для цього. Так, макіяж тільки для цього, так. Звичайно.